Найкращі літератори і видавці Закарпаття представили свої здобутки на 10-му ювілейному книгафесті в Ужгороді. В конкурсі так бере участь моя книжка «Остання втрачена Ужгород. Міська управа». Я представляю сьогодні її, але також можна придбати в мене дві попередні книжки. Якщо минулого року я була тільки з однією, то цього разу можу представити три. Це вже такий здобуток. Сподіваюся, що сьогодні погода не завадить прекрасному святу. Презентуємо, як завжди, наші книжки. Маємо нові видання сьогодні. Це Василь Кузан, улюблені вірші. Це Леся Маркович, автор, яка знаходиться поряд зі мною, «Закон життя». Це «Незбирані груші» Ольги Федорович. Три нових видання, але ми видаємо різні видання. Це і художні альбоми, і дитячі книжки, і літературно-художні книжки. Так що сьогодні ми представили весь спектр нашого видавничого репертуару. Підсумки кількох конкурсів підбили у рамках заходу. Мова про майбутній ілюстратор, де брали участь вихованці обласного палацу дітей та юнацтва, та мистецтво книги, що проводиться на базі обласної бібліотеки для видавців краю. Тут кілька номінацій: краще прозове, поетичне, літературно-художнє видання, наукове видання, навчальне, видання публіцистики, образотворче, видання з мистецтвознавства, видання для дітей, історичне, туристичне, довідково-інформаційне, а також обирається фест-книга. Посаду в мене знаходиться стенд, на якому представлені книги закарпатських видавництв, які були подані на конкурс у різних номінаціях, тому що це різножанрова література. І члени комісії, експертного журі відібрали переможців. Є у нас книга, яка отримає гран-прі. От, і тому ми раді, що ця традиція така гарна книжкового свята, вона збережена. Автограф улюбленого автора, спілкування з літераторами, видавцями, презентації новинок, майстер-класи, лекції, дводенна програма ювілейного заходу насичена. Цьогорічний книгафест є унікальним, він десятиліття в нас справляє сьогодні. Але це от десятиліття книги фесту, взагалі книжковий фестиваль відбувається в 20-те. Він має давню історію, в нас раніше відбувався книжковий Миколай, і от 10 років назад ми таку назву спільно з бібліотекою, з творчими нашими людьми, от придумали назву «Книга фест» від закарпатського слова «фест», «файно майтеся». Тобто, ну, фестивалимо культурно, книжково. Родзинкою фесту стане поєднання мистецького простору, де поруч з метрами закарпатського письменництва, образотворчого мистецтва себе презентуватимуть молоді, маловідомо творчі особистості. Також талановите покоління ужгородських музикантів та стендаперів долучаться до культурного життя рідного Закарпаття.